Вітаю, вітання на ІТВ «Час новин», головні ранкові факти країни. 16-річному водієві «Інфініті», який, за даними поліції, скоїв смертельну аварію у Харкові, сьогодні обиратимуть міру запобіжного заходу. Прокуратура наполягатиме на триманні під вартою. Хлопцю загрожують до 8 років тюрми. Також буде переглянуто попередній вирок за стрілянину в 14-річному віці. Його засудили умовно і термін покарання ще не сплив. Одна з постраждалих у ДТП, 16-річна пасажирка «Інфініті», попросила у соцмережах фінансової допомоги на лікування. На відео перших хвилин аварії вона лежить на землі і скаржиться на біль у нозі. Ще двоє пасажирів «Інфініті» непритомні, а водій Микола в цей час шукає свій телефон і не надає допомоги потерпілим. Його адвокатка заявила фактом, що хлопець не пам'ятає, чи саме він був за кермом, а тато, якого називають «м'ясним королем», переймається через негативну інформацію про сина у соцмережах. Відомо, що 16-річний підліток не мав водійського посвідчення, однак отримав не один протокол за порушення правил дорожнього руху і хизувався безкарністю. Що ти їшиш там? Скажи мені. Телефон свій. Можеш набрати? Да, я не знаю номера. Ти нормально себе чувствуєш? Алло, да, мені треба телефон. Людина знаходиться під умовним сроком покарання. Він все ж сідає за кермо і літає. І знову невтішні новини з фронту. Внаслідок ворожих обстрілів один український військовий загинув. Російські найманці збільшили кількість атак. Загалом ворог 15 разів відкривав вогонь по наших позиціях. І останні новини з фронту нам розповість Костянтин Мельников. Петре, вітаю. Напередодні на фронті загинув ще один український військовослужбовець. Трапилось це неподалік Гранітного на Донеччині. Нагадаю, упродовж двох останніх днів російсько-окупаційні війська тут щільно накривали позиції українських армійців артснарядами 122-го калібру. Пропоную подивитися відеокадри з околиць населеного пункту, які місцеві мешканці викладають у соцмережах. Загалом упродовж минулої доби наш штаб зафіксував щонайменше 15 порушень режиму тиші. Це більше як втричі більше, ніж на початку тижня. Під ворожим вогнем опинилися з десяток населених пунктів. Надвечір окупанти відкрили вогонь по житловому району Трьохізбанки. На щастя, минулось без жертв, але противник застосував міномети 120-го калібру, випустив зо два десятка мін. Як наслідок, щонайменше 5 житлових будинків зруйновано. Після вибухів виникла пожежа, її вдалося вчасно ліквідувати працівникам ДС. СНС, а от майже 100 будинків досі залишаються без світла. Тим часом наші військові, які боронять позиції на околицях окупованого Донецька, звітують про активізацію ворожих снайперських груп. І ось що вони про це кажуть. Пропоную послухати. Постійно фіксуємо вночі вилазки снайперів в тепловізор, постійно ставлять якісь екрани, за якими вони слідкують, наблюдають. Іноді бувають простріли, частіше бувають, кидають воги. Вони не долітають, але тим не менше шороху наводять. Допоки ми спілкувалися з військовими, на горизонті теж лунають вибухи. Кілометри за три. Продовжити інтерв'ю доводиться вже у бліндажі. Днем вони також стріляють правіше, лівіше. У нас також простріляють. Мета прострілювання – це одна вимана, щоб хтось виліз і снайпер їхній спрацював. І от і все. Неспокійно на фронті вже із початку цієї доби. Зі станкових протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів окупанти атакували оборонців Луганського. Ось така ситуація нині на передовій. Петре. Знову Костянтин Мельников, дякую. Представник Міністерства закордонних справ Німеччини повідомив про стурбованість у зв'язку з ескалацією конфлікту на Донбасі та вперше бойове застосування турецького безпілотника українською армією. Про це повідомляє Білд. Німецькі дипломати наголосили, що використання безпілотних літальних апаратів суперечить Мінським угодам. Заяви Берліна вже прокоментував посол України в Німеччині Андрій Мельник. За його словами, українська армія може застосовувати озброєння, якщо її територію день і ніч обстрілюють важким російським озброєнням та гинуть мирні жителі і військові. Нагадаю, цього тижня українська армія вперше застосувала турецький безпілотник «Байрактар», який знищив гаубицю бойовиків. Застосування стало відповіддю Збройних сил на обстріл із забороненої зброї «Граніт» Донецької області, внаслідок чого загинув український військовий. Епідемія ковіду в Україні прогресує. Маємо невтішний рекорд. Вперше за добу додалося понад 26 тисяч нових випадків. 10 тисяч людей одужали, 576 пацієнтів, на жаль, померли. Найбільше хворих зафіксовано на Дніпропетровщині та Одещині – понад 2 тисячі. Зросла кількість інфікованих і в столиці. Маємо майже 1500 хворих. У лідерах із поширення ковіду – Львівська, Житомирська та Запорізька області.
Медична система Дніпропетровщини на межі колапсу. В 4 лікарнях Дніпра вільних місць вже немає, а в Жовтих Водах під ковід передають цілі відділення. У лікарнях регіону майже 4 тисячі хворих. Зараз розгорнуто в 35 закладах уже майже 7 тисяч ковідних ліжок. І ми працюємо далі над питанням щодо можливості збільшення ліжкового фонду. У ковідних лікарнях Одещини катастрофічно бракує кисню, медикаментів та медпрацівників. Розказують, що там дуже достатньо багато людей, на буквально одна медсестра на 50 чоловік приблизно. Аби укомплектувати опорні лікарні анестезіологами, департамент охорони здоров'я перенаправляє до ковідних відділень медиків з інших закладів та інтернів. Ми дали лікарів-анестезіологів, які повністю перекривають потребу всіх спеціалістів 24/7. У Червоному Рівному ковідні лікарні заповнені майже на 100%. Тяжких недужих змушені відправляти в інші міста. В області відкрили для хворих на коронавірус ще кілька медзакладів. Утім, і там місць вистачить ненадовго, застерігають медики. Дельта заразніша, дельта має дуже стрімкий перебіг, через те в нас росте госпіталізація, і дельта страшна ускладненнями. Водночас в області фіксують і рекорди зі щеплень. За перший день, відколи Рівненщина увійшла до червоної зони, вакцинувалося 12 тисяч жителів. Це майже удвічі більше, ніж перед тим. Стрімко поширюється вірус і на Закарпатті, але там люди щепитися не поспішають. Дві дози вакцини отримав лише кожен десятий. Лікарі емоційно запрошують антивакцинаторів на екскурсію в лікарню. Хтось говорить, особливо на селі, що це видумка лікарів. Я би йому екскурсію зробив, щоб подивився на тих хворих, особливо які задихаються, і на тих медсестер-санітарок, які знаходяться по 5-6 годин у костюмах. Ковідні лікарні у Франківську заповнені практично повністю. Упродовж тижня захворюваність у регіоні зросла на понад 80%. Дуже багато хворіє сім'ями. Є такі, що лікуються по Фейсбуку, по інтернету, по сусідка сказали, приїжджають в край важкому стані до нас. Ситуація спонукає прикарпатців вакцинуватись, охочих дедалі більше. Тож центри вакцинації працюватимуть на 2 години довше. Марина Мазурак, Факти, ICTV. Європа – єдиний у світі континент, де захворюваність на COVID-19 продовжує зростати, заявили Всесвітні організації охорони здоров'я. Збільшення кількості інфікувань фіксують у кілька вже тижнів, а на Балканах новий стрибок заражень – найгірша ситуація у Сербії та Словенії. В останній вакцинували вже 53% населення, однак цього недостатньо, кажуть у владі, і закликають зробити щеплення решту громадян. Тим часом дедалі більше розвинених країн переходять до етапу бустерної вакцинації. Від учора для людей старших за 65 років її розпочала Швеція. Молодим від 16 років її запропонують пізніше. Влада хоче, щоб зрештою бустерну дозу через півроку після другої отримали усі. Третю дозу просувають і у Сполучених Штатах. Напередодні її отримав губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом, щоб власним прикладом спонукати співгромадян зробити те ж саме. У Сумах застрелили активіста правого сектора Олександра Іваніну. Представники організації розповіли, що 29-річного чоловіка вбили біля власного будинку. Олександра з дружиною приїхали з машиною додому. Почав витягати речі з багажника. У цей час невідомий, який сидів на лавці, встав і почав стріляти. Очевидці розповіли, що чули декілька пострілів. Поліція оглядає місце інциденту і допитує свідків. Там, де Росія, там кров, війна, убивства невинних. Це засвідчують не лише сьогоднішні дії Москви у світі та в Україні, зокрема, так було завжди. Навряд чи у Кремля є сторінки історії, не заплямовані кров'ю. Вони воліли б їх сховати та забути, але людську пам'ять не засекретиш. Сьогодні згадуємо Сандермох, лісове урочище в Карелії, де під час сталінського великого терору 37-38 років були вбиті і поховані тисячі людей. Серед них літературно-мистецьке покоління 20-х, початку 30-х. Їх називали розстріляним відродженням. Це українці-лідери думок, які подарували світові високохудожні твори в царині літератури, живопису, музики, театру, які були знищені тоталітарним сталінським режимом. Понад 1500 кілометрів від Києва – північно-західна частина Росії, Республіка Карелія, що межує з Фінляндією. Саме тут розташоване урочище Сандермох – один із символів великого терору. Режим набрав у ці місця ізоляції стільки людей, що вже вони не поміщалися, вже з ними треба було щось робити. І тоді була винайдена формула
чистки таборів, чистки в'язниць. Лише з 27 жовтня по 4 листопада 1937 року в Сандермоху прихвостні сталінського режиму без суду розстріляли 1111 в'язнів концтабору на Соловках. Серед перших етапованих було 165 українців – селяни, священники, письменники, науковці, митці – та політики. І вважали соціально небезпечними елементами для сталінської більшовицької влади. Вони були супротивниками системи, тому що вони були вільні люди. Із дослідником Георгієм Лук'янчуком зустрічаємося біля пам'ятника Лесю Курбасу. Із засновником нового українського театру теж розправилися в тому урочищі. Поруч полягли драматург Микола Куліш, поет і перекладач Микола Зеров, прозаїк Валер'ян Підмогильний, міністр освіти УНР, письменник Антін Крушельницький, у якого в 30-х роках вбили всю сім'ю. У підручниках історії закатованих назвуть розстріляним відродженням. Люди, які мали відродити, мали створити фактично еліту управлінську, культурно-наукову. Капітан Держбезпеки Матвєєв, який керував операцією, особисто розстрілював по 200 бранців щодня. Людей як товар ділили на партії. Перша спробувала втекти. Це катів розлютило. Тоді вони почали догола роздягати в'язнів, скручувати руки. Катів згодом спіткала доля жертв, їх розстріляли. Лише головний виконавець Матвєєв помер власною смертю. Правда про злочин відкрилася тільки через 60 років. 97-го російський дослідник Юрій Дмитрієв знайшов спершу архіви, а потім і могили. До 97-го року була така версія, що соловецьких в'язнів посадили в баржу і топили у Білому морі, тому що їхній слід губився після Соловків і ніхто не знав, де вони. Дмитрієв сидить у в'язниці за сфабрикованим обвинуваченням. Відколи Росія розв'язала проти України війну, наші делегації не їздять до Сандермоху, а Кремль вкотре намагається перекрутити історію. Сьогодні російська влада робить все, щоб подати це місце як місце розстрілу фінами в часи Другої світової війни радянських військовополонених. Ця розправа жорстока з українцями, вона ніколи не повинна йти з нашої пам'яті. Тим більше на тлі цієї війни, яку розв'язала Росія зараз проти України. Саме тому і декомунізація, і ухвалений ще 15-го року закон про засудження тоталітарних режимів – це не формальність і не чиясь примха. Це нагадування про справжнє обличчя Радянського Союзу. Коли там говорять ще про якісь братні стосунки, любов до радянського способу життя, згадуючи якесь там Морозово. Одні сиділи, а другі на волі чекали, коли сядуть. Наслідки великого терору, певні науковці, ми пожинаємо і сьогодні, хоч і минуло понад 80 років. Вони посіяли в людей страх. Отой страх перед владою, страх не сказати чогось зайвого, страх не висовуватись. Хоча замовники та виконавці давно на тому світі, та й держави такої вже не існує, злочини проти людяності терміну давності не мають. Тетяна Наконечна, Катерина Курбанова, «Факти», ICTV. Росія образилася, що їй не дали вкрасти в України скіфське золото. МЗС країни заявило, дії Нідерландів нібито підривають довіру між музейними спільнотами різних країн. Росіяни погрожують припинити співпрацю з музеями Нідерландів. У вівторок суд Амстердама, який розглядав справу про приналежність скіфського золота, підтвердив, артефакти належать Україні. Це й викликало невдоволення Кремля. Нагадаю, колекцію привезли до Нідерландів на виставку ще до загарбання Криму Росією. 2016 року нідерландські судді постановили, що вона належить Україні, тож і повертати її слід Києву. Тим часом кримські музеї, що нині перебувають під російською окупаційною владою, зажадали, щоб скіфське золото повернули їм. Поки тривав судовий процес, коштовності зберігалися в Амстердамському музеї. Найпотужніше на території країн Європи за останні 100 років, так називають виверження вулкана на іспанському Канарському острові Ла-Пальма. Гора Кумбре-В'єха вже понад місяць інтенсивно викидає струмінь лави та хмари диму і попелу. Час від часу острів трусить. Під час нещодавнього землетрусу частина жерла вулкана обвалилася. Лава, яка стікає з вершини, зруйнувала понад 2000 будинків, спричинила багато суїв і застигаючи змінила форму острова. За підрахунками експертів, вона вкрила майже 1000 гектарів. Нагадаю, приблизно 7,5 тисяч людей через виверження змушені були покинути домівки.
На околиці Харкова вибухнула автозаправка. Пожежу гасили 1,5 години, одразу 9 машин ДСНС. Надзвичайна подія трапилася о 4:30 ранку через розгерметизацію підземної ємності з газу, внаслідок чого стався вибух. Вогонь перекинувся і на 2 вантажівки, що стояли на автозаправці. Жертв і постраждалих немає. Національна опера України готує сенсаційну прем'єру казки Гофмана у постановці відомого британського режисера Тоні Палмера. В інтерв'ю «Фактам» відзнався, що не вагаючись погодився працювати з українськими співаками і разом з головним диригентом Національної опери обіцяє приголомшливу прем'єру. З репетиції сюжет Оксани Михайлової. Опера французька, режисер британський, а виконують солісти Національної опери України. У Києві готують прем'єру казок Гофмана. Це остання п'єса французького композитора Жака Офенбаха, який все життя писав комедії та водевілі і лише на схилі літ створив свій шедевр. Щоправда, і його переписував не раз. Скільки є існує постановок у світі, стільки версій цієї опери, оскільки Офенбах не дописав її і залишив багато різних чернеток. І ми вирішили все, що є на сьогоднішній день, і все, що опубліковано на сьогоднішній день, задіяти в цій постановці. Історія про митця, який у пошуку ідеальної музи. У Києві цю оперу ставили понад 500 років тому, але сучасна версія найповніша. У режисери запросили відомого британського постановника Тоні Палмера. На його рахунку не лише опери, а й понад 100 кінофільмів. Я ніколи не ставив казки Гофмана до того. І це одна з причин, чому я за це взявся. Це екстраординарна і надихаюча композиція. І тут я знайшов цих чудових співаків. І як же я міг протистояти цій роботі? Аби постановка вийшла максимально повною, Національна опера купила французьку партитуру і почали розучувати матеріал. Це було ще до пандемії. Ми працюємо досить довго над цим, тому що надзвичайно складна партитура, на мій погляд. Вона настільки витончена, що потребує дуже ретельної, дуже глибокої. Уже наступної п'ятниці в Національній опері відбудеться концертна прем'єра, а навесні, сподіваються постановники, і велика повноцінна опера. Я хочу, щоб у глядачів був гарний настрій. І хочу, щоб вони наспівували пісні. Щоб вони махали ліхтариками, як на рок-концертах. А от чого я не хочу, щоб ви ось так сиділи. Все буде сучасно, світлом, екшеном на сцені. Я хочу, щоб люди пішли додому щасливими. Оксана Михайлова, Дмитро Климчук, «Факти», ICTV. Допомоги небайдужих потребує 15-річний Артур Фендак. У хлопця ДЦП і що 3 місяці він повинен проходити реабілітацію. Наступний, 34-й курс, має бути 15 листопада. Медики кажуть, після лікування щоразу спостерігається позитивна динаміка. Та грошей у родини вже немає. Тим паче мама хлопця пережила онкологію. Разом з вами ми можемо допомогти родині. Тим більше сума невелика. Потрібно зібрати 21 тисячу гривень на реабілітацію дитини. Кожна гривня допоможе Артуру пройти наступний курс лікування. Не будьмо байдужими. Кінопрем'єри до Геловіну. Ми відібрали кілька стрічок, що змусять вас втискатись у крісла. Серед них і українські роботи, які саме дізнаєтесь після огляду українських видань. Один із найстаріших волонтерів України, 89-річний Сергій Вознюк, щороку заготовляє для армійців сотні літрів консервованих овочів і фруктів, а ще передає військовим власноруч плетені у себе на подвір'ї великі 9-метрові маскувальні сітки. Ними можна накрити автомобілі, танки, гармати, окопи, бліндажі. Історію волонтера читайте в газеті «Факти». Якість повітря в закритих приміщеннях перевіряють за 3 показниками – температура, вологість, рівень вуглекислого газу. Вдихаючи кисень, людина збагачує клітини і тканини. Якщо дихати сухим повітрям, слизові висихають, не спрацьовує місцевий імунітет і збільшується ризик інфікування. Як забезпечити ідеальне повітря в квартирі – читайте в газеті «КП в Україні». Моршинським дивом назвали українці статистику хворих на коронавірус у містечку на Львівщині. Там 22 інфікованих на ковід і жодної госпіталізації. Навесні у Моршині провели експеримент і вакцинували 75% усіх жителів. Тепер користувачі мереж жартують про переїзд до цього міста. Докладніше на сайті факти.com.ua. Анна Боль, Ольга Кацімон, «Факти», ICTV.
Поки увесь автомобільний світ це більше зміщує акценти в бік електрифікації, Ауді вдосконалює двигуни внутрішнього згорання. Німці доопрацювали добре відомий п'ятициліндровий двигун і поставили свої компактні трійки поруч із суперкарами. Нові седан та спортбек Ауді RS3 оснащені силовим агрегатом на 2,5 літри, який видає майже 400 кінських сил. До сотні новинка вистрілює за 3,1 секунди і витрачає близько 9 літрів бензину. У продажу заряджені Ауді з'являться уже до кінця року від 60 000 євро.